Світ українського флоту. Еліта. Войовничі спартанці. Ну, шановний, розказуй, що з тобою сталося? Я з тобою поїду. Ну, диви, зайці. Зелені чоловічки. Нас ніхто не готовий воювати з братським народом. Стронка! Ми останній український корабель у Криму. Воїни світа, воїни добра! Предлагаю заканчивать этот цирк. У вас два варианта. Сдать корабли или перейти на нашу сторону. Черкаси будут чинить опер.